ми ж знаємо, якщо говорити про вени верхньої кінцівки, вони поділяються на глибокі та поверхневі. Спочатку ми поговоримо про глибокі, а потім хтось наступний, Світлана, поговорить нам про поверхневі. Так, цікавим фактом є те, що в організмі людини загальна кількість вен, вона перевищує число артерій, і відповідно об'єм вен у 18 разів перевищує об'єм артерій у всьому тілі. Це так, починаємо з цікавих фактів, поговоримо далі. Глибокі вени верхньої кінцівки, вони є парні, окрім пахової підключичної, і вони супроводжують кожну однойменну артерію і збирають венозну кров відповідно від м'язів, кісток та суглобів. Якщо говорити про вени, розпочнемо ми з долоньки, так можна сказати, і перша асоціація з долоною – це у нас глибока долона венозна дуга, це arcus venosus palmaris profundus, ось вона. І вона представлена двома венами, які анастомозують між собою, і вони супроводжують артеріальну глибоку долону дугу також. Ось вона також зображена. І у цю дугу впадає 4-5 парних долонних п'ясткових вен, і які проходять уздовж міжп'ясткових проміжків від рівня головок п'ясткових кісток. Ці вени збирають кров між кісткових м'язів, нас тут видно, і що містяться на поверхні зап'ясткових кісток і зв'язок, а також анастомозують із міжголовковими венами, які збирають кров з долонних пальцевих вен. Тобто, якщо говорити з починаючи з кінчика пальця, це в нас ідуть долонові пальцеві вени, потім у нас ідуть долонові п'ясткові вени, і потім у нас іде глибока долона венозна дуга. Що ж іде далі? Вени поверхневої і глибокої долонної дуги, перейшовши саме до передпліччя, вони переходять відповідно до передпліччя і утворюють по ходу по дві ліктьових, це венус ульнарис, дві променеві, це венус радіаліс, і відповідно, як вже говорила Тамара, вони йдуть до нас до ліктьової ямки і потім вже переходять у дві плечові вени, це венус брахіаліс. Також варто зазначити, що також у нас є венус інтероас. Вени, множина, або кажіть просто українською, вени, там плечові. Добре. Без венус. Добре. Перепрошую. І якщо говорити далі, то в нас плечова вена, вона далі йде і супроводжує плечову артерію і приймаючи по дорозі ряд великих і дрібних гілок, вступивши саме в пахву, і з'єднуються між собою і утворюють у нас пахву вену, це вена аксіляріс. Хто ж вона така? Багато хто говорить, що це є така, можна сказати, венозна магістраль. Це головний колектор, який збирає венозну кров від глибоких саме і поверхневих, ось ми бачимо її, вен верхньої кінцівки. І пахова вена, вона приймає гілки, які відповідають гілкам пахової артерії, і до них відносяться підлопаткова вена, огинальні вени лопатки. Вони тут не дуже добре всі видно, бо треба в 3D форматі. Груда спині вени, також це задня огинальна вена плеча, передня огинальна вена плеча, грудоначеревні вени та бічна грудна вена. Якщо говорити потім ці всі аксіляріс, вена аксіляріс, вона продовжується у підключичну вену. Вена субклявія. Також я знайшла в джерелах, що її називають ще підкрильцевою веною. Вона є безпосереднім продовженням пахової вени на межі зовнішнього краю першого ребра.
Ось нас тут добре видно. І вона з'єднується з внутрішньою яремною веною, утворюючи відповідно плечо головну вену. І якщо говорити, як у нас від кінчика пальчика вена йде до венозна кров іде до самого серця, так це в нас з долонних пальцевих вен відповідно до 4-5 парних долонних п'ясткових вен. Потім у нас іде глибока долонна веносна дуга. Потім по дві пари відповідно ліктьових вен та променевих вен. Ось тут вони нас відповідно в ліктьовій ямці вони утворюються дві плечових вени. Потім у нас іде з'єднуються між собою і утворюють пахову вену. Плечова. Відповідно, підключуючна вена з'єднується з яремною, утворює плечо головну, і відповідно дві плечо головних, ліва і права, вони утворюють порожнисту верхню вену, і відповідно з порожнистої верхньої вени венозна кров попадає у праве передсердя. Ось тут у нас. Також цікавий факт, якщо ми говоримо про глибокі вени верхньої кінцівки, то варто зазначити, що є такий синдром Педжета-Шретера, це гострий тромбоз глибоких вен плеча, який зазвичай виникає у підключичній або паховій вені. Варто зазначити, що це захворювання, при якому в глибоких венах відбувається утворення відповідно тромбозів, що ускладнюються або повністю перекривають струм крові. І це серйозна і небезпечна насамперед патологія. Ось тут ми бачимо тромбоз, зображений на слайді. І основна причина саме розвитку цього тромбозу є пошкодження внутрішньої стінки судини, що може призвести до гострого тромбування. І цей стан є насправді дуже рідкісним. Його ще можна в різних джерелах почути як тромбоз зусилля, адже в 1960-ті роки його так називали, коли було виявлено, що зв'язок даної патології зв'язаний з гіперактивністю, тобто з активністю фізичної діяльності великою. Ось так. І симптоми, варто зазначити, можуть бути раптовими. Це раптова біль, відчуття тепла, почервотіння, посиніння і припухлість у плечах. І як ж лікувати цю патологію? Насамперед, традиційним лікуванням це є... рекомендують гепарин. Зазвичай гепарин взагалі його використовують при тромбоембіологічних захворювань. Тобто... Але дуже обережно. Ну так. Ну тому давайте наступний. І це є антикоагулянт прямої дії. І в мене на цьому все. Дякую за увагу.